вітаю, братюні та сеструні, на нашому відвертому порталі та каналі. Коротких новин та чуток набралось більше, ніж дітей у цигана. Отож, щоб не мордувати Open News, ми відкриваємо для цього окрему рубрику під назвою Open Brief, в якій у звичайній нам манері ви отримуєте велику порцію коротеньких новин. Отож, поїхали! Настав час фапати усім графодрочним фанатам гоночних симуляторів. У мережі з'явились два геймплейні ролики, які показують Creed 2 у всій його красі. Гра використовує власний рушій Codemasters Ego і розробляється вже 2 роки. Судячи з відео, яке демонструє якісне освітлення, динамічні відображення та інші приємні речі, розроби в носі не колупались і проробили чудову роботу. Codemasters також обіцяють нову систему керування автомобілем, яка зітре межі між симуляторним та аркадним рейсингом. The Walking Dead епізод 4 Around Every Corner вже зарелізився. А роздрібна версія, що включатиме усі 5 епізодів, вийде 4 грудня. Тому 5-й, останній епізод «Ходячих гналяків» варто чекати в листопаді. Над сюжетом 4-го епізоду працював відомий сценарист Гаррі Віт, який писав сценарій до фільму «Книга Ілая». Розробники визнали, що епізодична серія стала до біса популярною серед гравців, тому вони вже чухають потилиці та планують 2-й сезон. Навряд чи хтось сумнівався, що 5-та частина автомобільного симулятора Forza Motorsport вже перебуває в розробці. На сайті студії розробника Turn 10 вже опублікована вакансія, в поясненні якої говориться: Turn 10 Studios шукає людей для розробки нової частини Forza Motorsport. Креативний директор Forza Horizon визнав, що величезний досвід команди в створенні гоночних ігор дозволив студії розробити абсолютно новий підхід до даного жанру. Зокрема, студія хоче випустити автомобілі з клітки закритих трас на волю відкритого світу. Він додав, що нова гра буде ні аркадою, ні симулятором, ні рибою, ні м'ясом, тобто екшн-гонками. Ральф висловив бажання, щоб гравець закохався у своє авто чи у його вихлопну трубу. Хорор-платформер під назвою Deadlight вийшов ще в серпні цього року в якості ексклюзиву для Xbox Live Arcade. Однак розробники студії Tequila Works випили 1/2 чарку текіли і вирішили, що ексклюзивність для слабаків, тому портують гру також на ПК. Реліз ПК-версії Deadlight має відбутись ближче до Хеллоуіна, тобто в кінці жовтня, а поширюватись проект буде через цифровий сервіс Steam. Амінь! Якщо ви ще не змирились з тим, що серія Splinter Cell відійшла від канонів стелс-жанру, то розроби готові вас здивувати. Вони офіційно наклали смердючих бубликів на голови фанатів і офіційно визнали те, що акцент всієї серії Splinter Cell зміщується в сторону стелс-екшену. Або навіть ще краще – стелс-екшен-адвенчури. Девід Футман, який очолює розробку Splinter Cell Blacklist, висловився, що з хорошої гри розроби зроблять лайтову версію стелсу. Він також додав, що в сезон блокбастерів вони не збираються випускати не блокбастери. Але ми все ще пам'ятаємо старого, молодого, доброго, злого Фішера, який використовував лише стелс, лише хардкор. Нехай спочиває в нашій пам'яті з миром. Знову невтішні новини для фанатів Lost Planet. Західна студія-розробник Spark Unlimited, творці таких ігор, як Turning Point, Fall of Liberty і Legendary, в 3-й частині гри зробили ставку на сильний сюжет та розкриття особистості героя, що, в принципі, є добре, однак вони не збираються продовжувати історію минулих 2 частин серії, а вирішили повернути гравців у минуле і розповісти їм передісторію, тим самим даючи собі свободу до експериментів. Що з цих їхніх експериментів вийде, покаже час. Не встиг Borderlands 2 загорлати криком новонародженого, як Gearbox Software вже натякають на 3-ю частину франшизи. Про це в інтерв'ю розповів провідний сценарист Borderlands 2 Ентоні Берч. На питання, чи має намір студія продовжувати подальшу розробку франшизи, розробляючи Borderlands 3, він не дав чіткої відповіді, тим не менше, аргументів цьому більш ніж достатньо. Унікальний стиль гри та приголомшливий успіх Borderlands 1 та Borderlands 2. Отож, анонс 3-ї частини – це лише справа часу. Розробники Tomb Raider баб жаліти не збираються. Незважаючи на численні скарги на адресу розробників, пов'язаних зі сценою зґвалтування Лари, розробники не пішли на поступки якоїсь там надто правильної публіки і не стали видаляти цю сцену з гри. Брайан Хортон, старший продюсер нової гри від Crystal Dynamics, повів себе як справжній мужик і заявив, що з гри не буде вирізано жодного моменту. Сцена, в якій немитий мужлан домагається пов'язаної Лари, викликала свого часу хвилю обурення з боку захисників якихось там дітей. Прихильники правильного виховання роздивилися в сцені прямий заклик до сексуального насильства. На щастя, ні одної сцени з гри вирізано не буде, тому вже з нетерпінням чекаємо вихід нового симулятора побиття баби. Лара, я вже йду.
Якщо ви ще не забули, а ви таки забули, про анонс в 2010 році на виставці E3 шутера від третьої особи XCOM від студії 2K Marine. Отож, нарешті з'явились крихти інформації. Перспективи проекту зазнали істотних змін. Проект XCOM від 2K Marine наймовірніше вийде шутером від третьої особи з елементами управління загоном. Гравець очолить групу агентів, які будуть переміщатись по карті і самостійно виконувати певні завдання. Гра буде розповсюджуватись або посередництвом цифрових магазинів за $30, або ж повноцінним роздрібним продажем за ціною в $60. На цьому коротенька збірка новин завершується. Основні новини ви можете дізнатись у випусках Open News. А у що пограти, вам розкаже Open Digest. Отож, не забуваємо підписуватись на наш канал Братюнів на Ютубі та паблік ВКонтакті, ставити великі пальці та ліпити сердечка, розказувати друзям та лапати дівчат. З вами був Хуба Буба. На все добре, братюні! Прихильники правильного виховання роздивилися в сцені прямий заклик до сексуального. Брайан Хортон, старший продюсер нової гри від Crystal... Приїхали, Crystal Dynamics, зійшовся на... Весь світ, зійшовся на Crystal Dynamics.